Шкільний ярмарок як складова волонтерського руху у Тернопільській спеціалізованій школі з поглибленим вивченням іноземних мов учні, батьки та вчителі згуртувалися і провели солодкі торги. Виручені кошти на допомогу бійцям АТО. Шум, галас, солодкий аромат смаколиків. У школі ярмарок. Старші класи – продавці, а молодші – покупці. Ярмарок благодійний. Діти з батьками напекли пиріжків, булочок, пряників, тістечок, пампухів. Словом, усілякої смакоти, щоб якось підсобити нашим хлопцям на сході. Це імбірні пряники в формі чоловічків. Що туди додавали? Скільки часу готували? Ніч, певно, не спали? Ну, вечір. Ми клали корицю, імбір, меду, ложку, ну і муку. Для глазурі ми брали пудру і білок з яйця. Змішували і фарбники давали, щоб прикрасити його. Марічко, ти знаєш, для чого ці пряники сьогодні на вашому риночку? Так, ми збираємо для бійців АТО кошти, щоб їм допомогти. Я готувала картопельку, імбірне печиво, готувала і згущенки. Залюбки то робила? Так. Ці гроші йдуть на воїнів АТО, тому що це зараз найбільше потрібно для нашої країни. Ми неодноразово робимо такі солодкі ярмарки, щоб допомогти нашим воїнам, які знаходяться на сході України. Але так як ми не можемо брати ні з дітей грошей, то ми робимо такі солодкі ярмарки і частину тих грошей виділяємо воїнам. Стояти осторонь ми не можемо, тому ми проводимо наразі зараз цю ярмарку з метою, щоб допомогти їм. Ну і звичайно, що в першу чергу активність дітей. Тобто не бути байдужим, не стояти осторонь – це ніби як основна мета. Семикласниця Адріана Мазур разом з матусею готували на ярмарок яскраві сонечка, печиво, смайлики. У дівчинки чи не найшвидше розкупили солодкі запаси. Її батько понад рік воював в АТО. Нещодавно повернувся, живий, здоровий, але дочині емоції і досі не вщухли. Це печення ми пекли з мамою. Це сонечко, щоб в нашій країні було так приємно. Мій тато був в АТО і... Ми з мамою старалися дуже пекти. Твій тато повернувся живий? Так. Скільки часу він був? Рік і 3 місяці. Шкільні ярмарки – добра традиція гуртувати дітей, активізувати учнівське самоврядування. Спілкуючись з вояками АТО, ветеранами афганської війни, козаками-волонтерами, учні у руслі подій почуваються потрібними. 27 числа, п'ятницю, ми вирушаємо в зону АТО на Світлодарську дугу Авдіївка-Мар'їнка. Ну, ми там веземо, ви знаєте, що наші бійці недавно повернули для нас наші землі і зараз облаштовують там нові позиції. Ми їм веземо, закупили 2 генератори, будемо там проводити електрику, ну і заодно там і продукти харчування. Ну, багато скептиків, знову ж я повторюсь, говорять, що волонтерський рух затихає. Ви подивіться, що тут робиться. Не може він затихнути. Це є маленькі волонтери. Неодноразово ми вже бували в 17-й школі. І наші акції, які ми проводили тут, з виховної роботи військово-патріотичного виховання, бачите, дають свої плоди. І діти підтримують нас. Ми зараз почали співпрацю з навчальними закладами. І почали іменно з 17-ї школи. Бачите, що робиться. От до того ми до Дня Збройних сил України, до 25-ї річниці, ми тут проводили також захід. От і зараз от проводять ярмарку діти, і кошти підуть на потреби воїнам АТО.